чекайте. Що тут такого? Хто не кримінал? Діти померли сьогодні. Ви кримінали. Ви кримінали. Ви сьогодні грали. Діньте стрічку. Діньте стрічку. Просто виразите своє співчуття. Своє співчуття померти. Співчуття виразите. Ви стріляйте. Ви застрелили і ви не хочете. Понятно. Ми з вами це зрозуміли. Треба виробляти чорті що. Зараз так, мудра жінка. Треба бути всім.